Олександр Лукашенко знову переміг усіх. Змагання під назвою «Мінська лижня 2021» відбулися на Олімпійській базі Раубичі, неподалік білоруської столиці. Олександру Лукашенку дісталась найвідповідальніша частина естафети – її фініш. В самому кінці змагання суперник президента Білорусі тричі впав. Очікувано, чоловік не зміг вибороти перемогу у Лукашенка, і команда президента Білорусі взяла першість на «Мінській лижні». Перемога за перемогою, як тут не позаздрити? На державних каналах Білорусі так і кажуть, українці просто заздрять. Що розлютило білоруських пропагандистів, розкажемо далі. Країна злиденного народу, який вимирає. Бідне, бідне наша Україна. З такими словами на державному білоруському телеканалі розпочали цілий позаплановий випуск, присвячений насущним проблемам України. Сьогоднішній внеплановий випуск програми ми посвятимо Україні, стране нищого і вимираючого народу, і гордонів у власті. Ведь ці гордони дуже люблять обсуждати Білорусь. А причиною такої уваги до України став фільм про золоте дно Лукашенка. І саме страшне для мене – опозориться перед вами. Я ніколи не зроблю так, як я не говорю. Розслідування опозиційних білоруських журналістів транслювали на українському телебаченні. Тож у своєму фільмі білоруси згадали і екс-президента. Владіє цим каналом шоколадний олігарх Порошенко. Він 4 роки виконував обов'язки надзирателя за американським штатом «Постмайданна Україна». І, звичайно, Майдан. Ви виходили на Майдан боротися проти корупції. Победили? Всіх цих майданутих хочу предупредити, що Майдану в Білорусі не буде. Журналіст припустив, що українці просто заздрять білорусам. Адже справжньому народному лідеру Лукашенко довіряють уже чверть століття. На відміну від нас, які щоразу обирають нового лідера. Від ваші рейтинги, пани продажні, опустились, як після некачественної Віагри. Опустились ніже плінтуса. І така зміна риторики була прогнозованою. Не було визнання Лукашенка президентом. І тому в хід пішла пропаганда, всім відома пропаганда. Якщо ти не зі мною, значить ти проти нас. Ми завжди за вас переживали, за Майдани, за ці і так далі, а ви нас починаєте ламати і крашити. Разом з тим у білоруській пропаганді помітний і кремлівський слід. Хайпануть українцям не вийшло. Очевидно, що російська, білоруська пропаганда, те, що ми бачимо, вона нічим не відрізняється від російської. Дух майданутої України розноситься і по Москві. Експерти запевняють, дух російської пропаганди не випадковий. А Білорусь фактично признав себе союзником, і стала потужною барикадою з російською армією. А у Росії діють за детально спланованим планом – відрізати Білорусь від демократичної України. Можна говорити про те, що це розпорядження Кремля для того, щоб відрізати для Лукашенка, путь в Європу через Україну. Про надзвичайну схожість з російською пропагандою говорять і політики. Хочу признати, що Скабєєва, Кисельов і Соловйов – це ще не дно. Вияснилось, що не дно. Ведь есть же еще государственное телевидение Беларуси, и там такой щегол, и такое несет. Мне, кстати, интересно, после чего это ему такое привиделось? Но распятый мальчик в трусиках из Славянска тихо плачет в сторонке от обиды. Его смогли переплюнуть. Це вже не вперше на національному телебаченні Білорусі зневажають Україну. У жовтні на фоні масових протестів проти Лукашенка телеканал у сюжеті про Україну Україну назвав колишньою УРСР. Проте таке перейменування стосувалося не лише України, а й Литви і Польщі. Ймовірно, причиною невідповідного титрування стала заява Лукашенка про те, що за білоруськими протестами стоїть Україна, Польща та Литва. Їм треба було зламати державний строй Білорусі, повернути Білорусь, зробити провінцію Польщі. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.